Вітіскоп. З 2009 року ми завдалися ціллю створити перший такий, провести в Києві міжнародний київський марафон. От, ми рік його готували, і в 2010 році, 16 жовтня, він відбувся. От, він, скажімо так, цей марафон, він якби положив початок такого бігового руху, власне кажучи, в Києві. Я, власне кажучи, в легкій атлетиці ніколи не виступав. Я прийшов зі світу єдиноборств, я займався кіокушинка і карате, я виступав і на міжнародному рівні їздив, виступав на змаганнях. Але біг – це була якби невід'ємна складова. Вона і зараз є невід'ємною складовою любого виду спорту. Ти боксер, чи ти там, не знаю, навіть ти плаваєш, чи на велосипеді їздиш, бігають усі. Ось. І от, власне кажучи, ідея прийшла, щоб створити такий масовий захід в Києві. От. І, власне кажучи, вже біля цієї ідеї почали збиратися ті люди, які вже якесь мають певне відношення там до спорту. Да? Коли ми прийшли в Федерацію легкої атлетики, сказали, що ми хочемо створити такий марафон. Коли ми навіть робили перший марафон, ми перекрили в Києві таку територію, яку яку до цього часу ще ніхто не перекривав, навіть пробіг під Каштанами, тому що вони перекривали лише 5 кілометрів. І тут дуже багато було супротиву зі сторони там державної автомобільної інспекції, тому що вони були, власне кажучи, в шоці, як це ви хочете перекрити, там бігайте собі на окружні, бігайте на стадіонах там, наприклад. От. Але я вам скажу, що вже за цих 5 років думка помінялася і вже йде зовсім інше розуміння і укультурення цього процесу. Да? І люди вже розуміють, що дехто сюди спеціально їде в Київ, щоб пробігти марафон, наприклад. Вітіскоп. Спортивне відео.